початки свої сама персональна парафія, так би мовити, бере ще в часи підпілля. Десь у 80-х роках сюди почали приїжджати священники, редемптористи. Ми то один різдвяний вечір зібралися, кого я знав. Давайте той вечір почнемо, підемо, поколядуємо по місті. Ну так сталося, кого знали, кого не знали, поколядували, потім вечір зібралися. Так, правду сказати, енна сумка зібралися з тих жертвувань. Частину дамо на янів, а частину дамо на шкло. Так домовилися. А потім посиділи, пожартували. Чекай, доки ми будемо так ходити, давай думаємо, може б ми тут організували в нашому місті церкву. Будівництво храму на протязі 5 років було не зовсім закінчено, але богослуження вже в храмі проводилося. Я пам'ятаю, ми церкву будували, я так сів в святилище, а ті підпори такі були з тих дерев, що зараз тепер вже сосни великі, тож 30 років пройшло. Розумієте, такі підпори були, широкою обняти було. Сиджу так в святилище, щось там робив, знаєте. І думаю, Боже, ти мені будуєш будинок, каже, ти мені будуєш будинок такий великий, і будеш мені посилав вчителів. Знаєте, які мене тут навчали, такі були дитячі, може, знаєте, мрії. Чи я доживу до того часу? Знаєте? І воно дійсно зараз, знаєте, коли воно на твоїх очах росте вже. Свідками святкування 25-ліття заснування сестер місійних редемптористок, тобто згромадження місійних сестер-редемптористок Найсвятішого Ізбавителя, вони беруть свої початки з цього міста. Ця історія десь починається, напевно, в 96-97 рік. Така групка дівчат віком, не знаю, 16-17 років забажали створити якусь таку спільноту з такого богопосвяченого життя. В тому часі вони всі були школярки ще, так? Але, як говорив також блаженніший на цьому святкуванні, що це була така запалена група молодих дівчат, які хотіли щось особливе. Це історія про нас, про кожну людську душу. Це історія про нашу церкву, про наш народ, навіть про цей святий храм. Бо тут, з цього святого престолу, пульсує джерело вічного життя. Тут спочиває Христос, той самий, якого зустріла жінка-самарянка. Якби тут не було тої води, живої води вічного життя, мабуть, вас усіх тут би не було. Не було би тих дітей, які сьогодні тут слухають це Боже Слово. Якби тут була духовна посуха, всі ви би шукали живої води де-інде. Я особисто в цьому згромадженні вже 13-й рік. Так, працюємо, діємо при тій парафії, так як сказав блаженніший Святослав, глава нашої церкви, що тут є така криниця живої води, так, і одним із таким струмком цієї живої води є наше згромадження. маленькі діточки, які ще там мають рочок, 3 рочки, приходять на цю спільноту. Ними займається наша молодь парафіяльна. Потім ці діточки підростають, переходять на приготування до першої сповіді, так, і урочистого святого причастя. Після такої праці з нами вони йдуть на молодь Христову. У нас при нашій парафії діє така спільнота Мханята. Ось, і потім вже знову ж таки ця молодь приходить на підготовку до передподружні науки. І потім вже також вони приходять і на матерів молитви, так, бо вже є оце, створюють подружжя. За час праці нашої в Новояворівську, то місто Новояворів стало таким одним із перших міст України по народжуваності дітей. Так. Насправді, у цьому є така жива парафія, так? Дякуючи отцям редемптористам, які так огортають любов'ю діточок і всіх нас тут, які є при цій парафії, так, дає можливість так духовно зростати, так, і черпати з тої криниці живої води. У нас є станом на сьогодні 3 хори, які співають літургії в неділі, свята і колита. Також є і ця спільнота Ластівок, та це наше тріо. З дівчатами ми познайомилися дуже давно, коли почали ходити на молодіжну спільноту УМХ тут при церкві. І, власне, спільнота мала обов'язок співати літургію ввечері в понеділок і в суботу вечірню. І ми приходили співати, прислухались одна до другої, ставали ближче, щоб разом співати. І так якось знайшли один одного. Для нашої душі це дуже добре. Я думаю, що коли ми співаємо, є такі моменти там в церкві, коли ми співаємо якісь короткі пісні, дуже короткі, то вони так дуже заворожують. Так. Скільки на серці лягло. Наше цокольне приміщення храму було від початку війни також облаштоване під укриття. Станом на сьогодні це укриття відчинене в часі тривог, повітряних тривог постійно є відчинене. Також така ініціатива, яка виникла ще на початку цієї широкомасштабної війни, це є плетіння маскувальних сіток, наші волонтери, які працюють фактично кожного дня. у підвальному приміщенні нашого храму виготовляють ці маскувальні сітки від початку війни до сьогодні. Від того часу, як почалось повномасштабне вторгнення, дуже багато було звернень, тому що, до речі, від чоловіків, бо жінки виїхали за кордон з дітьми, сім'ї фактично на відстані. Наступним етапом це було, що чоловіки воюють, є втрати, є полон, є зниклі безвісти. Ми є відкриті на співпрацю, в нас є група матерів і дружин, які звертаються, для них є, для їхніх синів, які поховані в нас на цвинтарі, є панахиди, які відбуваються раз в місяць. Є дуже цікаві випадки. Є випадки, де тільки бабуся, наприклад, опікується великою кількістю дітей, бо так трапилось, що батьків немає. І це дуже складно, і по дітках це дуже видно. Дітки дуже потребують роботи, і там декілька дітей працюють з нашими психологами, та залежить від віку. Хтось дуже старший працює з дорослим психологом, так дітки працюють з дитячими психологами. Батьки, діти знають, що вони можуть прийти сюди, і вони будуть почуті, їх приймуть, їх не відторгнуть, їх не звинуватять. Ну, тобто, що вони можуть прийти з тим, що вони мають, і розраховувати на те, що їм тут будуть відкриті, будуть раді, допоможуть або знайдуть тих, хто зможе допомогти більш фахово, якщо це випадок, котрий цього потребує. Ми тут можемо реалізовувати будь-який крутий проєкт. Тобто, якщо це є якесь представлення книжки, будь ласка, якщо це є якийсь вечір при свічках з якимись співами, та будь ласка. Якщо це може бути музичний гурт, ну, будь ласка, запрошуємо. Тут на парафії в праці з людьми воно є якось так для мене, воно дійсно якимось таким життям є, так? І багато з тих, що я знаю, бачив, воно так якось цілком по-інакшому сприймається, оцінюється. Той досвід контакту з людьми, ну, та я дякую Богові за то його таке провидіння, що він якось так провадить.